Я виджу, хлопці, що ви навчилися добре горівку пити і закушувати. А то, що снігу нема, може ліпше. Додому приїдете здорові. Як приїдете в хаті, ви сте пам'ятали, що тут у Гуцулії на вас чекає гуцул Петро і його газдині Марія. Госки мої дорогенькі, госки мої дорогенькі, госки мої любі, ой, які сте за великі, такі сте заробі. П'ємо! Будемо. А що це? Свині. А можна глянути? Можна? Пішли, давай. Так, аккуратно, пішли, ти мене, блін, щось. Ёптель! Что за хрень, я уже к свинье привязал, ничего. Ого! Що ви зі шкірите? Сідайте в машину, я вам толкую. Давай. Це машина Peugeot має унікальну функцію. Грип-контроль. І може контролювати епідемію грипу. Я сам цьому переконався. Бо відколи я їжджуся в машину, то жодного разу не заслаб. Ні на ОРЗ, ні на грипу. І тепер, що я роблю? Я тепер прив'язую шнурком своїх свиней до машини, умикаю систему грип-контроль, і вона прекрасно допомагає мені і моїм свинкам. Що, Марі? Аби ті шлях трафив в скобіду, що хочеш. Хлопці в очі, ти жінка клич. Ты записал? Подожди, сейчас я тебе должен красивого такого снять. Вот это ты погулял вчера. Да, не гони. Ну, у тебя сноуборд есть? Есть. Слушай, а что там дед, ты помнишь? Да, что за свиньями привязывал. Ты слушай, идем. Пойдем. Тихо, не спеши ты так, подожди. Подожди. Вот это да. Слышишь, лечится. О. Да, я тебе скажу, шутки шутками, но насморк прошел.